Доброго дня, мене звати Галина. Я хочу поділитися своїм відгуком про прилад Smart Life. Це мій домашній лікар. Я не п'ю таблеток. Якщо мені щось потрібно, я завжди можу набрати свою програму, наприклад, зубна біль, або що мене тривожить в даний момент, і я можу обійтись без таблеток. Це мій домашній лікар в кишені.